Ви дивитеся «Суспільне Івано-Франківськ». Підписуйтеся на «Суспільне Івано-Франківськ» у соцмережах. Як на Івано-Франківщині реабілітують військовослужбовців після поранень? Відновлюється, це тішить, що я зможу повернутися в стрій. Вивчають свої права. Як на Прикарпатті працює літній клуб для дітей? Ми дізнаємося багато чого нового. Цей клуб надає багато можливостей для дітей. Свою перемогу присвятила українським захисникам. Коломиянка стала чемпіонкою Європи з важкої атлетики серед юніорів до 20 років. Я мріяла, що коли, щоб я виграла, звучав гімн заради мене, заради моєї перемоги. Володимир Дом'як – пацієнт відділення фізичної та реабілітаційної медицини Тлумацької центральної міської лікарні. Два, три, чотири, п'ять. У Володимира травма стопи. Це друге поранення чоловіка за цей рік. Каже, йому подобається процес реабілітації у цьому закладі. Адже Володимир сподівається повернутися у свій штурмовий підрозділ. Я тільки поступив, мені зразу були зроблені якісь призначення на ці вправи. Відновлюється, це тішить, що я зможу повернутися в стрій. Не просто списатися, там втрачена якась там функціональність, допустим, тієї ж стопи. А людина може відновитися, може не зразу, але там в якийсь час і ти можеш знову повернутися в свій підрозділ. Заняття з відновлення з Володимиром проводить ерготерапевтка Аліна Каліцун. Каже, її основна мета – відновити чутливість та рухливість поранених частин тіла. Для цього використовує різне спортивне спорядження та фізичні вправи. Загалом, з кожного дня можна сказати, що трішки збільшується. З кожного дня додається по одному, там через два дні може додатися по одному. Є різні види травм, є від важкого і до чуть легшого. Були з навантаженнями від з рукою, з ногою, з щелепою були дуже такі важкі. Старалися їм допомагати. Реабілітацією у відділенні займаються також фізіотерапевти. Тетяна Шахова розповідає, що в середньому за день тренує до 10 хлопців. Тривалість заняття різна – від 15 хвилин до години. Каже, найскладніше у роботі – це налагодити контакт та налаштуватися емоційно на одну хвилю із пацієнтом. Працюємо, в основному це хлопці з пораненнями, а хлопці поранення дуже різні, це переломи, це вогнепальні, це ожогові. Наша реабілітація полягає в тому, щоб їх підняти, щоб вони могли отримати повноцінне життя після цієї війни. Максимально надати їм то, щоб їм було зручно в житті. Завідувачка відділення фізичної та реабілітаційної медицини Олександра Слободян розповідає, що відновлюють у медзакладі і бійців з ампутаціями. Від січня 2023 року їх у відділенні було п'ятеро. Тривалість реабілітації залежить від самого бійця, від настрою бійця, від його функціональних можливостей, навіть від тих чинників, як іде загоєння відповідно травми. Щонайменше у нас реабілітація триває – це 2 тижні, 14 календарних днів, а найбільше це залежить від тривалості самого періоду, самого виздоровлення. До реабілітації поранених з ампутаціями долучають спеціалістів приватних фірм із протезування. Керівниця одного із таких розповідає, що підприємство укладає договори із медзакладами. Якщо пацієнт обирає протезування у цій компанії, технік не лише виготовляє протез, а й навчає ним правильно користуватися. В якійсь мірі це все нова галузь, і реабілітолог не знає функції коліна чи тої стопи, як вона працює, які м'язи треба задіювати, щоб саме те коліно воно зігнулось, воно закрилось, воно би пішло. Свого боку, ми з техніками-протезистами нашими допомагаємо, ми співпрацюємо з реабілітологами. Відділення запрацювало у січні 2021 року. За словами директорки лікарні Ольги Кузів, спочатку було 20 стаціонарних ліжок. І з початком повномасштабної війни додали додатково ще 10. Ми просто маємо найбільше законтрактованих, скажімо так, стаціонарних ліжок з Національною службою здоров'я України. Тобто ми працюємо на 30 стаціонарних ліжках. Якщо десь аналізувати той відсоток людей, які проходять реабілітацію в нашому закладі, то все-таки військові переважають над цивільними.
і військові, які, скажімо так, не є жителями нашої громади. Окрім фізіо та ерготерапевтів, із пораненими працюють психолог і логопед, розповідає завідувачка відділення фізичної та реабілітаційної медицини Олександра Слободян. За її словами, зараз є потреба у військових психологах. Наталія Олексієнко, Назарій Гук. Новини на Суспільному. Івано-Франківщина. У літньому клубі «Ми єдині» Комарівського ліцею імені Антіна Могильницького сьогодні День духовності та мистецтва. Разом з отцем Володимиром Кузюком діти співають духовні пісні, а згодом матимуть заняття на тему «Освіта демократичного громадянина і освіта прав людини». Таке навчання є однією з умов участі у швейцарсько-українському проєкті «Decide Summer Clubs – Ми вдома в Україні», каже заступниця директора з навчально-виховної роботи закладу Лілія Йосифів. За її словами, Комарівський ліцей – один з чотирьох в області впроваджує цей проєкт. Такі клуби діють ще в Білоберізькій, Дубовецькій та Івано-Франківській громадах. Вартість оснащення, яке безкоштовно отримав ліцей, близько 150 тисяч гривень, розповіла Лілія Йосифів. Завдяки цьому клубу діти отримають знання з демократії, своїх прав, свобод. Тобто, що вони можуть робити, що входить у їхні права, як вони мають висловлювати свою думку, вони мають не боятися це робити. Повністю оснащення для нашого ліцею, для цього всього клубу ми отримали безкоштовно. З дітьми працюють на волонтерських засадах 12 педагогів-тренерів. Вони пройшли 5-денне онлайн-навчання в межах цього проєкту. Тренерка-педагогиня Оксана Данилюк розповідає, що важливою складовою клубу є соціалізація дітей. Особливо це важливо для тих, хто йде в перший клас. Дітям у нашому клубі дуже весело, цікаво, але і повчально. Тому що ми не тільки 4 години розважаємося, але ми і працюємо під час нашого перебування у дні у таборі. Основне ми вчимо конструктор ОДГ ОПЛ. Тобто ми працюємо з дітьми по принципах демократії. У нас кожен день розписаний, кожний наш вихователь має свої завдання. Зараз у клубі 35 дітей віком від 6 до 14 років. З них 12 внутрішньо переміщені. Ранок у них розпочинається з руханки. Найбільше дітям запам'яталися екскурсії та заняття з художньої творчості, розповідають учасники. Ми їздили на екскурсії різні, нам проводять екскурсії також по нашому селі. Ми дізнаємося багато чого нового. Цей клуб надає багато можливостей для дітей, тому що не всі діти мають можливості з кимось зібратися, поспілкуватися. Тут ми маємо можливість здружитися всі разом. Ми граємо різні ігри. Займаємося спортом, робимо розминки. Завершиться 10-денна зміна у п'ятницю 11 серпня. На цей день заплановано велопробіг та створення настінної газети. За словами заступниці директора ліцею Лілії Йосифів, під час наступної зміни планують провести ярмарок на підтримку Збройних сил України і, окрім збору грошей, зробити сувеніри янголів оберегів. Наталія Веселовська, Назарій Гук, Суспільне новини, Івано-Франківська область. 11-та всеукраїнська проща до чудотворної ікони Матері Божої у селі Крилос відбулася цими вихідними. У неділю 6 серпня на неї приїхав глава Української греко-католицької церкви Святослав Шевчук. Прикарпатка Зоряна розповідає, до Крилоса цьогоріч приїхала вперше. До того була на інших християнських прощах, які відбуваються на Івано-Франківщині та Тернопільщині. У мене особливий намір, бо в мене син у полоні. І прошу Бога за його повернення. Прикарпатець Ігор Припхан каже, намагається кожного разу приїжджати до Крилоса на прощу. Помолитись за Україну, щоб Україна також перемогла цього ворога і щоб ми вже нарешті зажили як вільні країни європейські. Глава Української греко-католицької церкви Святослав Шевчук відправив у Крилосі архієрейську літургію. Цілі покоління наших батьків і матерів у вірі сюди приходили, щоб тут зустріти Бога,
стати перед його обличчям після цієї такої неспокійної, бурхливої ночі, який ворог ще раз випустив по Україні більше 30 ракет різного типу і іншої смертоносної зброї. Наступив ранок, прийшов день світла, ми живі і ми стоїмо тут в молитві. Цьогорічну прощу присвятили 1125-й річниці першої писемної згадки про Галич, каже завідувач музею історії Галича, Національного заповідника «Давній Галич» Тарас Зіньковський. За його словами, центр Галича у княжі часи був у селі Крилос. Зокрема, це підтверджує розкопаний фундамент Успенського собору 12 століття й інші археологічні знахідки. А образ Матері Божої, до якої йдуть прочани, ймовірно, є копією константинопольської ікони, яка колись висіла в Успенському соборі, каже Тарас Зіньковський. Є таке село Сокіл, і там в 17 столітті місцеві селяни в монастирі, який вже руйнувався, виявили в закутках ікону, яка за описом нагадувала ту, яка була колись в Успенському соборі. І вирішили цю ікону забрати до новозбудованої гарної церкви, оскільки той монастир руйнувався вже. І вже в 17-му, на початку 18 століття, було дуже багато свідчень очевидців, що ця ікона творить чудеса. Ще в 1707 році ця ікона була проголошена вже чудотворною. Оксана Василик, Андрій Шостикевич, Суспільне новини, Івано-Франківська область. Ця медаль за ривок, я підняла 91, це перше місце. Це медаль за пошту, 114 я підняла, і це срібна медаль. І це за суму двоборства 205, це золота медаль. Три переможні нагороди привезла в Коломиєю Віталія Филипів із Бухаресту. Там з 24 липня по 3 серпня тривав чемпіонат Європи з важкої атлетики серед юніорів до 20 років. Прикарпатка виступила у ваговій категорії до 64 кілограмів і обійшла суперниць більш як із 15 країн. Другою стала спортсменка з Румунії, а третьою стала спортсменка з Франції. От якраз боротьба була у нас за перше місце з спортсменкою з Румунії. Віталія Филипів навчається на четвертому курсі Коломийського навчально-наукового інституту Прикарпатського національного університету імені Стефаника. У важкій атлетиці, розповідає чемпіонка, вже 9 років. Першу перемогу здобула після першого місяця тренувань в 11 років. Свої перемоги на першості Європи, каже, присвячує усім українським захисникам. Я плакала. Це були сльози щастя. Я була щаслива, бо це була мрія. Я мріяла, щоб я виграла. Звучав гімн заради мене, заради моєї перемоги. І зараз такий час, коли у нас війна, всі хлопці захищають мене там, а я представила Україну на відповідному рівні і звучав гімн за кордоном нашої країни. 114, and she has had the three lifts, he finishes on 205. За успіхами вихованки тренер Микола Чабан спостерігав з дому. Каже, хвилювався та вірив у Віталію водночас. З його слів, спортсменка зібралася духом і тепер має прямувати до нових перемог. Я казав, Вікел, за нас воюють, люди вмирають, гинуть за нашу державу. Будь ласка, зроби щось так, щоб то теж ти маєш право триматися, ти маєш можливість. І я думаю, що це поділо. Надалі, каже Віталій Филипів, планує перемогти на чемпіонаті України з важкої атлетики, який у жовтні пройде в Коломиї. А далі мріє про чемпіонат світу, який цьогоріч в листопаді прийматиме Мексика. Інна Сендецька-Моньок, Роман Кочержук, Суспільне новини, Івано-Франківська область. Ви дивитеся «Суспільне Івано-Франківськ». Підписуйтеся на «Суспільне Івано-Франківськ» у соцмережах.